Суп – це не те, що варто їсти щодня. Насправді він навіть може нашкодити. Натомість, ось вам три альтернативних продукти раціональної кухні, які варто включити в свій раціон на кожен день. З їхньою допомогою ви забезпечите своє тіло потрібними нутрієнтами, а травлення буде дуже легким та приємним. Перший продукт – яблуко. Так, дуже просто, наше рідне яблуко, воно набагато корисніше будь-якого супу. І перестаньте слухати бабцю, що це не справжня їжа. Другий варіант – це ляна олія, це справжній скарб, омеги-3. Саме тієї жирної кислоти, яка нам так потрібна в першу чергу для хорошої роботи мозку. Шукайте цю олію холодного віджиму, це буде найкраще рішення. Третій – це авокадо. Цей фрукт має властивості горіха, тобто тут багато білків та жирів, а не вуглеводів, якраз те, що нам потрібно. Так, я знаю, ви подумали, що буде дорого їсти авокадо щодня. Рішення насправді є простіші. Але я запитаю вас, чи ви готові до першого кроку, щоб привести своє тіло і раціон в порядок? Перейдіть за посиланням у шапці профілю та завантажте безкоштовний чек-лист з 5 найкращими продуктами на кожен день, які приведуть до помітного результату вже за перший тиждень. Саме в ньому ви знайдете набагато дешевшу альтернативу – авокадо.